Сьогодні зранку на місці зрубаних ялинок на площі позаду драмтеатру в Ужгороді розпочались земельні роботи. Зреагувавши на це, міськвиконком зібрався на позачергове засідання і скасував містобудівні умови та обмеження щодо об'єкту будівництва. 28 серпня 2015 року їм були видані містобудівні умови та обмеження, які ми 5 хвилин назад скасували позачерговим засіданням виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Значить, тому що там є невідповідність генерального плану на той момент, коли видавалися ці містобудівні умови та обмеження у минулому 2015 році. І от зараз ми їх скасували, тому зараз підставу для будівництва, для початку будівництва на цій земельній ділянці провулок Мостовий, позиції 1, немає. Тож тепер забудовники не мають права продовжувати роботи. Міська рада вивчає юридичні тонкощі справи та готує позов до суду. Перше, в мене були питання, чому вони не огородили дану земельну ділянку, як має бути по всіх державних будівельних нормах, чому не було на даній огорожі паспорту об'єкту, що вони там хочуть будувати. Ну, суть того, що приступили без певних, всі документи, які вони кажуть, що у них були законні. Я погоджуюся, так, було видано містобудівні, вони зробили проєктно-кошторисну документацію, вона пройшла експертизу, вони отримали декларацію на початок будівництва. Тобто вони мали право приступати до будівельних робіт, але ми бачимо, яка була реакція людей і наша реакція міста. Ми вивчили документи, тобто юридичний відділ вивчує документи щодо надання містобудівних умов і обмежень, знайшли підстави їх скасувати, і міська рада звертається в суд щодо призупинення будь-яких дій на даній території. Також міська рада звернулася в інспекцію державного будівельного контролю щодо проведення перевірки, то їхня компетенція, вони б мали призупинити ці всі дії. Ну і, напевно, будемо спільними зусиллями і громадськість, бо знаю, що сьогодні багато громадськість призупиняли дане будівництво. Контролювати, чи дотримується забудовник обмежень у будівництві, буде перший заступник мера Ужгорода Іштван Цап.